Про безпеку правду знай, життя своє оберігай. В Білгороді-Дністровському відкрився перший в Одеській області клас безпеки в початковій школі імені Сільвії Морозової. Тут дітям будуть розповідати, як захистити себе від небезпечних ситуацій, будь-то пожежа, дорожньо-транспортні пригоди чи бойові дії. В управлінні освіти Білгороді-Дністровської міськради зазначили, що на досягнутому зупинятися не планують. Та незабаром подібні класи з'являться і в інших школах міста. В цьому закладі вперше ми відкрили в нашому місті клас безпеки. Намагаємося відкрити в усіх закладах, тобто сьогодні працюють всі заклади освіти, аби в кожному був такий клас безпеки. Тобто, якщо ми всі будемо знати, яким чином сьогодні нам собі себе поводити у цей воєнний час, складний час, то сподіваємося, що все буде гаразд. Будемо залишатися живими, здоровими, тому це вимога сьогоднішнього часу. На ознайомчому занятті працівники ДСНС розповідали дітям про правила пожежної безпеки та поводження з вибухонебезпечними предметами, а також пояснювали, як вести себе у разі тривоги і в інших небезпечних ситуаціях. У класі створена чудова матеріально-технічна база, яка дозволяє пояснити правила не тільки в теорії, але й на практиці, пояснюють в ДСНС. Дітям повинно бути цікаво. Якщо ти просто посадив дітей в аудиторії і 45 хвилин їм щось розказуєш або 30 хвилин, то вони на 15 хвилин вже починають засинати. І не беруть вони все так близько до душі, до серця, якщо це не проводити в якійсь ігровій формі, якщо там не показувати їм цікаві якісь мультики, якщо їх не передягти навіть в ту форму того пожежника, не дати їм якийсь муляж вогнегасника, або не зробити, наприклад, такий якийсь муляж якогось укриття. Тому і було вирішено створювати такі класи безпеки. Першачки залишились задоволені ознайомчим уроком. Діти отримали багато корисної та водночас цікавої інформації, яку у разі гострої необхідності зможуть застосувати на практиці. Сподобався урок і самим рятувальникам.